Церемонія відкриття пам'ятника великому Кобзарю розпочалась з театралізованої мініатюри. Спостерігали за нею близько тисячі глядачів, які зібрались на площі імені Тараса Шевченка. Якби нашому народу довелося вибирати з-поміж усіх книг світу лише дві, то мусив би взяти Біблію та Кобзар. Без першої він був би неповноцінний морально, без другої – недолугий як народ. Кобзар – це Євангеліє від Тараса. Подія, на яку Вінниця очікувала вже багато років, зібрала разом як шанувальників творчості Шевченка, так і людей, які сприяли встановленню цієї скульптури. Серед них – автор проєкту Анатолій Гайдамака та скульптор Володимир Цісарик. Те, що місто має цей пам'ятник, передусім заслуга вінничан, підкреслив виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Жодної копійки з бюджету на нього не витратили. А відтак бронзовий Кобзар має стати символом єдності для всієї вінницької громади. Враховуючи ті події, які відбуваються сьогодні в державі, і враховуючи те, що, знову ж таки, символічно, що саме в цей день і в ці часи сьогодні відкривається пам'ятник Тарасу Григорійовичу, в першу чергу ті постаті, яка об'єднувала Україну з сходу до заходу, з півдня до півночі. Читаючи Кобзаря, можна знайти в кожнім слові, в кожній крапці, кожна кома говорить про те, що доля наша непроста і що боротьба ще попереду, боротьба за демократичну, сильну, правову, єдину, соборну Україну. Вінницькому Шевченку не більше 35 років. Така ідея скульпторів сподобалась представникам фонду «Велика родина». Вони подарували місту проект, а гроші на встановлення зібрала Подільська громада. Дуже дякую. О, і такий п'юз на згадку. Я так походив поміж людей, подивився, і думка, вона якби в багатьох вона була однакова і спільна. Да, наш Шевченко живий. Тобто пам'ятник він не відлякує. І автор композиції Анатолій Гайдамака, і скульптор Володимир Цісарик, які досліджували життя та творчість Кобзаря, кажуть, Шевченко найкращі свої твори написав саме у тому віці, в якому вони його представили. Сподіваються, зі скульптурою площа, на якій вона встановлена, стане душею Вінниці. Територію біля пам'ятника Великому Кобзарю перетворять на арт-центр та зону відпочинку. Для цього площу імені Тараса Шевченка реконструюють. Роботи планують розпочати з настанням тепла, ну а закінчать влітку до Дня Незалежності. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».